Про свій позитивний тест на коронавірус минулої доби дізналися 62 жителі регіону, з них 30 одеситів. Продовжують хворіти 535 пацієнтів. На лікуванні в інфекційній лікарні у важкому стані перебувають 37 осіб. За останню добу зареєстровано 2 нових випадки COVID-19 у дітей, і 2 дівчинки перебувають на самоізоляції. Для госпіталізації у 2 опорних лікарнях Одеси вільні 339 ліжок для пацієнтів з коронавірусом. Нагадаємо, орієнтуючись на приклад європейських країн, незабаром український уряд повідомить про можливі обмеження для невакцинованих громадян. Згідно з інформацією від МОЗ, у разі погіршення епідеміологічної ситуації відкритими залишаться лише ті школи, в яких вакциновано не менше, ніж 80% вчителів.